Гарний, цілющий і незвичний тайський масаж полюбився українцям і широко використовується. Про його особливості будемо говорити з нашою наступною гостею. Це Ольга Дяченко, спеціалістка з тайського традиційного масажу, старша викладачка з масажних технік. Тож, пані Олю, дуже раді бачити вас у нашій студії. Я вас дуже рада бачити, Юлія. Дякую за запрошення. Так, тайський масаж. Чому ж ви вирішили саме з тайським масажем пов'язати своє життя? Історія починалася дуже звичайно. Я спробувала його вперше як клієнтка, як пацієнтка. І мені він дуже сподобався. І так склалося, що я запитала майстра, який мені робив тайський масаж, чи можна десь його пройти, вивчити і стати учнем. Він сказав, так, звичайно, приходьте до мене на заняття. Так я стала майстром. Так, а лише тайці можуть передати саме ту техніку, яка повинна би бути? Зараз вже ні. Раніше так. Це було, ця традиція передавалася лише від тайських майстрів і від тайських монахів. Ще передавалася, якщо це був медичний клан такий. Угу. Від батька до сина, від сина і так далі, до сина і сина і сина. Тобто жінки деякий час навіть не допускалися до вивчення цієї техніки і жінка не робила цей масаж. Такі були умови, що тільки чоловік має робити цей масаж. Потім вже, коли тайський масаж став поширюватися, і королі, три королі, які мали такий вплив і просували тайський масаж у народ, бо вони сказали, що ця традиція, тайська традиційна медицина не має бути зачинена і не має бути тільки для королів та їх двору, вона має бути для всіх людей. Тоді тайський масаж став поширюватися більше, і жінки стали долучатися до вивчення цієї техніки. І навіть не тільки жінки-тайки, але й європейські жінки. Одна з перших жінок-європеек, яка вивчила і привезла тайський масаж у Англію, це була Марія Меркаті. І це так давно, можна сказати, що тайський масаж існував, мабуть, дуже давно. Йому вже біля 3000 років. 3000 років. Так, це дуже давня традиція. І щось змінилося? Адаптувалися якось і тайці, і вже європейці до тих сучасних умов, в яких ми живемо? Так, адаптувалися. Дуже різноманітні є види тайського масажа, їх дуже багато, і це масаж, який не зупиняється ніколи. Я вже 5 років в цій техніці працюю, і в цій техніці немає кінця краю. А хто задає тон? На кого ви рівняєтесь? І якщо з'являється щось нове, то його треба затвердити, мабуть? Як це відбувається? Ні, його треба затверджувати, але якщо ви хочете правильно робити цей масаж, то вам треба вчитися у сертифікованих спеціалістів. Ну, це обов'язково. Так. І, мабуть, так, не допустять до виконання, перш ніж ви не оволодієте усією технікою так досконало. Так. Тут найголовніше правило. Угу. Яка специфіка тайського масажу? Якщо ми говоримо про такий стиль тайського масажу, як Нуат Боран або Нуат Тай, це техніка, яка виконується на підлозі, на таких спеціальних каріматах і в одязі. Тобто пацієнт в одязі і майстер в одязі. Це обов'язково. Оголені тільки обличчя, шия, руки та стопи у цьому масажі у пацієнта. І це в цьому масажі йде робота з каналами, точками і це всілякі скручування, всілякі розтягнення різноманітні. Тобто для кожної людини от ми майстер зараз бачимо, як це відбувається так насправді, так, що жінка, вже спеціалістка, може зробити ось таку техніку. Трошки ми подивимось, угу, як це відбувається. Ну, насправді, трошки для мене незвично, тому що я звикла бачити звичайний традиційний масаж, наш, так, європейський. На столі. На столі, коли тіло розслаблене, так, і майстер працює, знає точно, що треба робити. Так, так? Тобто, це, ну, звісно, що це не європейська техніка теж, але ні, класичний масаж – це
Шведська техніка. Класичний масаж відноситься до шведської техніки. Шведська техніка, так. Ага, так. А якщо вже ми говоримо зараз про тайський масаж, то ми бачимо, що тут є, мабуть, якісь точки чи що, на які треба вплинути. Ну, як ви це робите? З самого початку, як це робиться? Взагалі розкажіть, хоча б ознайомте нас з технікою, як це правильно треба робити, як готуватися, можливо, треба до тайського масажу. Готуватися майстру, підготовка майстра у тому, що він готує місце, робоче місце, і настроює, налаштовує себе на роботу з клієнтом. А клієнту треба підготуватися, це взяти з собою якийсь зручний одяг, який не буде заважати рухам. І якщо є якісь проблеми із здоров'ям, він має взяти з собою дозвіл від лікаря, або рекомендацію від лікаря, або якщо людина підозрює, що в неї щось не гаразд, якісь є негаразди, вона має піти і зробити МРТ. Особливо, якщо вона відчуває, що є якісь негаразди з хребтом. І майстер має бачити, чи є якісь грижі і протрузії, тому що при кожному масажі, не тільки при тайському, або там класичному, або якісь інших техніках, ви маєте знати, які у вас є проблеми і чи є протипоказання. І кожен майстер будь-якої техніки з масажу, він має це мати на увазі. А протипоказання – це вже вирішує хто? Це спеціаліст тайського масажу чи ваш лікар? Це може вирішити лікар, якщо лікар бачить, що дуже багато протипоказань, то він може не рекомендувати взагалі ніяку техніку масажу або якусь конкретну, наприклад, яка, яка може бути дозволена в цьому випадку. Або майстер є список протипоказань, які має дотримуватися майстер будь-якої техніки, тайської, класичної, там, вісеральний масаж. Ну, Олечка, ми зараз дивимося, це так трохи жахливо виглядає, так, коли у людини викручуються ноги, я не знаю, там викручуються руки, якось незвично він повертається, ти дивишся і не розумієш взагалі, що з людиною роблять, і чи буде він потім живий після тієї процедури. Звичайно, буде, йому буде дуже добре. Ага, а чому саме так треба робити цей масаж? Невже м'якшими методами не можна подіяти на фізіологію людини? Можна подіяти м'якшими методами, але це буде робота з каналами та біологічно активними точками. Можна не робити такі скручування і такі всілякі прийоми. Перевороти, так, перевороти ніг, так, рук та так, тіла. Так. Тому це вже вирішує майстер, це залежить від того, з якою проблемою прийшла людина на масаж і які в неї є показання до масажу, які є протипоказання. А трошки давайте розберемо, розширимо те коло показань і протипоказань. Ну, спочатку показання. Показання. Якщо у вас є проблеми опорно-рухового апарату, якщо є проблеми з суглобами, м'язами та кістками. Переломи, наприклад? Ні, звичайно. Ну, були до того? До того, як реабілітація. Так, як реабілітація, можливо, і дуже добре буде. Якщо є якісь напруження нервові, стресові ситуації, безсоння, турботливість така постійна, то такий масаж дуже буде допомагати. Цей масаж, взагалі-то, як стверджує тайська традиційна медицина, він не має протипоказань. Тобто у них немає протипоказань? Так. Беруться за будинок? Древні трактати стверджують, що цей масаж, ця техніка не має протипоказань. Але ми все ж таки маємо спиратися на наші реалії і не відходити від того, і бути уважними до тіла людини, яка к нам прийшла і яка нам довіряє. То треба краще перепитати, так, і це вже так. Ви робите, мабуть, самі вирішили. Робиться анкетування, і людина відповідає на питання у анкеті, і там зазначає, які в неї є або були хвороби, захворювання, і зазначає, які в неї є протипоказання на даний момент. І з цього
майстер робить висновок, яку техніку можна застосувати до цієї людини в цьому конкретному випадку. Тобто ви бачите, що прийшла до вас людина, наприклад, і у неї проблеми, наприклад, з серцево-судинними захворюваннями, наприклад. От ви це розумієте. І ви можете порекомендувати в такому випадку зі своєї практики щось? Так, я можу порекомендувати, якщо це не якісь проблеми дуже серйозні, наприклад, якщо у людини є імпланти, то я відмовлю у масажі. Так. Якщо немає, то якщо немає, можна якщо щось інше зробити. Аритмія, там, тахікардія, брадикардія, ось такі, то при таких порушеннях робити масаж можна. Ну, якщо це вади, наприклад. Якщо це вади, ні. З вадами краще не чіпати нічого. Ні, тільки з дозволу лікаря. Якщо лікар скаже, що так, з цією вадою можна ще працювати і приходити на масаж, тоді так можна робити. А взагалі то ні. Людина, яка приходить і готова вже віддатися у руки майстра, вона повинна бути, мабуть, максимально розслабленою. Намагатися бути розслабленим і довіритися майстру, бо цей масаж абсолютно не травматичний. А виглядає, наче, я не знаю. Наче так, наче щось дуже страшне. Травматичний, так. Але ні, він не травматичний. Він не травматичний ні для дітей, ні для людей похилого віку, ні для будь-кого. Навіть цей масаж в деяких випадках можна робити і вагітним жінкам, але у конкретний період. А як отак ви перекидаєте ноги з А це робота кудись. З тілом. Це ви вмієте це робити, так? І ви цьому вже точно вчать, знаєте. Цьому вчать, обов'язково. А людина не сперечається з вами? От ви почали там закидати, ви вже щось з нею спочатку зробили. Так, я підготувала, я розслабила. Я зробила так, щоб людина мені довіряла, і щоб вона повністю розслабилася. І тоді, коли вона розслабляється, мені дуже легко працювати з нею. І це може бути будь-яка вага у людини. Нічого собі. Ви натискаєте на якісь точки окремо? Щоб людина розслабилась? Ні, я просто роблю деякі прийоми, і це спричиняє розслаблення. М'язи розслаблюються, розтягуються, нервова система заспокоюється, і людина отримує таке розслаблене, спокійне А це відчуття. З усіма людьми проходить ось саме так? Чи є такі люди, які не довіряють, бояться? Є люди, які не довіряють, бояться. Вони взагалі дуже, як я помітила, вони взагалі не довіряють будь-якій техніці масажу. Так? Або вони вважають, що це щось таке дивне. Але ви переконуєте? Деякі переконуються самі після сеансу, а деякі так і залишаються непереконаними. Угу. Це їх право. Тобто ви свою політику не нав'язуєте, так Ні, би мовити. Ні, зовсім. З приводу того, як же працює тайський масаж, от хочеться дізнатися, скільки потрібно пройти процедур, як працює кожна процедура і чи буде полегшення вже після однієї? Взагалі-то стандартно рекомендують від 8 до 12 процедур пройти. Але буває, в середньому це десь 10 курс, це 10 процедур. Але бувають такі випадки, коли людині стає легше і після 3-го, і після 5-го сеансу. Тоді можна припинити курс, і далі людина сама вирішує, коли їй приходити наступного разу. Тобто через 3 місяці, або через півроку, або раз на рік взагалі приходити. Тобто тут праця двох людей – майстра і його підопічного. Ну, як то кажуть, то 15% залежить від лікаря, 85% лише від вас, так? Від вашого бажання вилікуватись, бути здоровим і мати гарне самопочуття. Ось з таким налаштуванням людина, мабуть, приходить і буде отримувати максимум від того, що їй запропонують. Віддатись в руки майстра, треба розуміти, що майстер вам хоче лише добре заподіяти, а не зле ні в якому разі. Ні в якому разі, ні. З приводу того, як готуватися, ми вже зрозуміли, що тут треба просто довіряти майстрові. Так. А як людина взагалі налаштована психологічно? І чи може людина, яка трошки боїться, яка трошки не впевнена в собі, розслабитись ще до сеансу, аби процедура пішла на краще?
Можна подивитися в інтернеті, як проходить цей масаж, якщо людина така допитлива, дуже-дуже допитлива. Можна прийти спочатку до майстра і познайомитися з майстром, подивитися, де він працює, який він, як він поводиться, як він розмовляє. Можна зробити таку консультацію перед сеансом попередню, коли майстер все розкаже, все роз'яснить, і ви можете навіть тоді заповнити анкету і обговорити з майстром, чи дійсно підходить ця техніка саме для вас. З приводу ефективності, наостанок, пані Олю, скажіть, чи ви вважаєте тайський масаж надзвичайно ефективним, можливо, навіть ефективнішим за інші? Ця техніка, я вважаю, що ця техніка, вона дуже така гнучка, еластична, і вона дійсно підходить дуже багатьом людям. Якщо говорити за себе, то я відчула, коли я ще була пацієнткою, я відчула дуже таке піднесення і велике полегшення, і наче мене наповнювали якісь енергії. Так, і наступні три дні я відчувала себе, наче я літаю, наче в мене крила, і я літаю. Але у кожної людини це буде свій особистий досвід. Буде свій, звичайно. Так. І відчуття будуть свої. У когось вони можуть не бути такими яскравими, а у деяких будуть такі яскраві навіть більше, ніж у мене. Це вже залежить від кожної людини, наскільки вона готова змінити щось в собі, тому що цей масаж нікого не лишає байдужим. Угу. Треба хоча б раз та спробувати. Можна раз спробувати. Не можна говорити, я не піду на це, тому що там моя подруга сказала, що там це фу якесь, там незрозуміло щось таке. Так щось там мене там складали, розкладали, зав'язували, розв'язували, згинали, розгинали, щось таке незрозуміле. Так. Тому не довіряйте, краще прийдіть і спробуйте. Ну це так, ви вже будете досвід мати свої відчуття так від того, що з вами проходило, так, і як саме ви будете це сприймати. І наскільки ваш організм відреагував, тому що насправді майстер не працює лише з тілом, ось як ми бачили на відео, майстер працює не лише з тілом, а він працює з енергетичними енергосистемами, з енергоканалами. Тому що тайський масаж основується на двох теоріях. Теорія Сен-Сіп і теорія чотирьох енергостихій. Тобто вважається, що в тілі людини проходять енергоканали, по яким течуть чотири енергостихії – земля, вода, вогонь і повітря. І майстер, коли він працює з тілом людини, він працює не тільки з м'язами, шкірою, суглобами, кістками, і щось там вам робить дуже гарною ваше тіло і ваше здоров'я, оздоровлює вас, а він працює із вашою енергетикою. Він приводить у баланс енергетичний, психологічний та фізичний стан людини. Це дуже важливо. Ну ось так, бачите, як серйозно підходять майстри з традиційного тайського масажу до вас, до самої людини, так? Вони її розділяють на усі складові і потім вже це одне ціле. Як одне ціле, дивляться, працюють лише з нею. Я вам дуже дякую за такий екскурс в тайський масаж. Дуже було цікаво. І справді, можливо, комусь ви допоможете іще більше тим, що ви розповіли, і людина не буде боятися, буде знати, що це таке, і буде розуміти, що їй хочуть лише добра. Тож дякую вам, пані Олю. Хочеться, щоб все у вашій роботі складалося лише на позитиві, щоб ви розуміли, що до вас приходять люди, які теж слідкують за собою, за своїм здоров'ям, так, щоб все це було, як то кажуть, на одній хвилі ви це і ваш пацієнт. І тоді все буде добре. Все буде добре. Ну, а ми вже будемо прощатись. Бережіть себе, будьте здоровими і зустрінемось завтра о 13:30. До побачення.